до науки капала. Чашку описанный другие князи. Цели капала, каким не вчения. Для разумения книга, но необхитные знания всей структуры. Створения яким чином воспорене все святые. Створює у собі додаткові органи сприйняття, більш чутливі, ніж звичайні, які дозволяють відчути додаткові сили Всесвіту, ту його частину, що врівнована від звичайної людини. Кабала називається таємною наукою, оскільки істинну картину Всесвіту відчуває тільки той, хто осягає її. І лише для нього ця наука стає явною. Кабала завжди була осторонь від звичайної релігії, тому що вона займається зовсім іншим вигуванням людини, розвиваючи у ній почуття критики, аналізу і чітке, інтуїтивне та свідоме дослідження себе навколишнього. Без цих властивостей людина не зможе дослідити ані цей світ, ні тим більше вищий. Без цих властивостей людина не зможе досягти ані цей світ, дослідити ані...